Міністерство оборони Болгарії розпочало процес підготовки бронетранспортерів БТР-60 для відправки до України. Йдеться про 110 радянських бронетранспортерів БТР-60, які раніше належали сухопутним військам Болгарії. Перші 6 бронетранспортерів вже були завантажені на вантажівки та відправлені з бази Генеральної дирекції жандармерії в Софії до залізничної станції в Новий Іскер. За словами представників Міністерства оборони Болгарії, ці бронетранспортери будуть передані до складу Міністерства внутрішніх справ України. Рішення щодо передачі зброї в Україну було ухвалено ще влітку 2023 року, однак президент країни Румен Радев поставив під вето це рішення. Пізніше, завдяки більшості у національних зборах, вето було скасовано. Нагадаємо, що у листопаді 2023 року національні збори Болгарії ратифікували міжурядову угоду між Софією та Києвом, яка передбачає передачу Україні 100 списаних бронетранспортерів. Це перший випадок, коли Болгарія передає бронетехніку безпосередньо Києву, а не через посередників, як це відбувалося раніше. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.